Узор вручну, широка бланка, легенький запах ковели. Моя сорочка-вишиванка, вся ніби сплетена з трави. Дніпра, потоки, степ, простори, по лівій і по правій стороні, червоно-чорні всі узори, мережів ряд на полотні. Традиції, пласт, легенди роду, духовний символ, оберіг, калини, куш, дівочу вроду. На полотні все хтось зберіг. Прості орнаменти народні, тягучі, як пісні степів. Все актуально і сьогодні, хоча й прийшли з далеких днів. Дорогі мої гості, запрошуємо на конкурс «Найкраща вишиванка». Отож, запрошую сюди всіх-всіх-всіх гостей, які прийшли сьогодні в вишиванках, так, як і має бути. Тому що сьогодні зелені свята, і я більш ніж переконана, що у кожного дома, в шафі, в скрині є вишиванка. А чому ви без вишиванок, я не можу зрозуміти. Але я бачу, що у нас є люди, є гості, які прийшли в вишиванках, які приїхали навіть здалеку у вишиванках. Отож, прошу, прошу, виходьте всі-всі-всі, хто у вишиванках, ідіть сюди до нас, ідіть, піднімайтеся. Дівчатенька, виходьте. Отож, уважно дивимося, стоїмо всім коло, стоїмо всім коло. Раз маляли два в дівці, один одного пліта, отрадінька краща я. А ви підтримуйте нас оплесками. Чи перша я, чи друга? Прошу туди біля сцени. Прошу, прошу всіх, всіх, всіх. Ви всі встигли розглянути вишиванки? Ні, не чую. Встигли чи ні? От тепер чую, встигли. Так, ну я так буду підходити по черзі.
Я так буду підходити по черзі, а ви будете оплесками визначати, яка вишиванка вам найбільше була до вподоби, яка вишиванка вам найбільше сподобалася. Домовились? Ну, так, ну давайте так з того молодого чоловіка, як тебе звати? Мар'ян. Подивіться, який красень, щирий українець. Оплески Мар'янові! У Мар'яна група підтримки ого-го. Мар'янко, вставай. Ну, а зараз бачите, яка красунечка у віночку і у вишиванці. Роксолана, оплески Роксолані! Добре. Так, і наступна наша красунечка. Яна. Оплески Яні! Прошу. Так, наступна наша красунечка в сучасній вишивці. Аня. Аня. Оплески Анічці! Зрозуміло. Так, ну а наступна наша красунечка. Вау, яка біла вишивка. Як звати? Віталія. Оплески Віталії! Так, ну і наступна наша красунечка. Як звати? Ірина. Ірина, оплески Ірині! Так, ну а до нас, так, дівчатенька, так зразу підходьте. Хто у нас наступний? Аня. Аня, гучні оплески Анічці! Як мені подобається ваша підтримка. Так, а цю красу як звати? Ірина. Ірина, гучні оплески Ірині! Так, прошу сюди. Так, ну а цього красення, подивіться, які в нас козаки. Я вам скажу, з такими козаками, дівчатенька, нам не страшно буде. Ніяка біда і ніякий ворог. Як звати? Міша. Оплески Михайлові! Прошу, Мішенька. Так, наступна наша красунечка. Вау, яка вишивка. Як тебе звати, красуня? Марія. Марія, оплески Марії! Дуже гарна вишивка. Ой, а тут платтячко, яка гарна сукня. І як звати цю красуню? Вероніка. Вероніка, оплески Вероніці! Всі гарні, всі надзвичайно гарні. Ви вірите, як мені важко визначити по ваших оплесках, і ви чуть не кожному одинаково плескаєте? Так, ну і подивіться, яка старовинна вишивка з герданом. Оплески Анастасії! Отуди йдіть до тих двох дівчаток. Так, а цю красуню як звати? Залія. Розалія. Оплески пані Розалії! Ну і як я маю між вами всіма визначитися, ага? А цю красу як звати? Марія. Оплески Марії! Це наш Соловейко. Прошу, ставайте сюди, пані Марії. От сюди. Так. Ну і в нас є отут ще одна красуня у вишиванці на льоні. Як вас звати? Слава. Ярослав. Оплески Ярославі! Ну і в нас отут гостя з Кривого озера, пані Ірина. Оплески пані Ірині, подивіться, яка вишиванка. Я теж. Пані Іриночко, і отуди йдіть, тут у тих красунь, так. Ну і наступні, так. Ну давайте отак оцінимо. Ні, представник цей.
Пані Світлано, ви подивіться, який у вас кептарик вручну розшитий. Ну, подивіться, яка у вас... Марія, пані Марія, перепрошую. Яка у вас запаска, старовина? Скільки тій запасці? Напевно, років вже 100, а то й більше. Може, 100 нема. 100, може, нема, ну років 70 то є. Ну, бачите. А то із Колівського району, то моя сваха вишивала, вручна робота. Так само не знаю, скільки років вже тому. Я вже в ньому виступаю, я знаю, може, років 25, може, й більше. Ну, то не менше, ніж 50 вже, так, дивлячись по вишивці і по цьому орнаменту. Отож, оплески пані Марії! Пані Марія, ідіть туди. Пане Юрій, ідіть сюди до мене, ідіть сюди до мене. Дайте мені хлопа за руку потримати. О, хлоп як довгається, жінку чую, ні? Облески пану Юрію! Отут, отут, вставайте, красунечко моя, з волошками. Бісером розшита сорочка. Як звати? Олена. Олена, облески Олені! Прошу. Ну, а тут соняхи розшиті. Теж бісером. Дівчата люблять вишивати бісером. Не бісер? А, це така срібляста ниточка. Як вас звати? Орися. Орися. Оплески Орисі! Дуже красива вишиванка. Так, ну давайте мені оцього мужчину, цього красеня ще одного. Як вас звати? Володимир. Володимир. Оплески Володимиру! Так, ну і наступна, дівчатинка, ви так підходьте. Гучні облески Славі! Мені отут підказують, що у пана Володимира, який от тільки що це, ось сьогодні день народження. Отож, гучні облески, вітаємо вас! Здоров'я вам, достатку, мирного неба, благополуччя і здійснення усіх-усіх мрій. Ну і наступний у нас, ну давайте так, мужчину. Ах, поправився. Як вас звати? Іван. Іван. Оплески Івану! Йдіть туди, пане Іване. Так, хто в нас там наступний, красунечко моя? То я так зрозуміла, чоловік і дружина, та, бо однакові вишиванки в одному кольорі. То, я вам скажу, то дуже гарно, то тепер дуже модно в одному кольорі, щоб чоловік, дружина, діточки. Ой, там на горі, на високій щебетала сойка. Зато мі мама била, щом любила бойка.